Всім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 9 липня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Всім привітання з Полтавщини. В цьому коротенькому відео хочу показати дуже товарний, дуже смачний, солодкий, прям медовий сорт персика американської селекції під назвою Sugar Time. Сорт заслуговує по-любому оцінки 5. Гляньте, ось іде загрузка його в цьому році. Такі шари висять на сонці, аж чорні. Персик по розміру приблизно грамів 200, можливо трохи більше. Зараз зірвемо, побачимо. Вони вже повністю дозріли на цей час в моєму регіоні Полтавська область на 9 липня. Вже потроху почали їх жахати мурахи. Зараз я покажу. Ось, друзі, як мені допомагають мурахи збирати врожай. Оце, коротше, як персик дозріває, або абрикос, або нектарин. Наліта банда, начина, фігарить за обі щіки. Так що треба з ними щось робити, бо це не є добре. Коротше, ось така проблема. А потім він починає гнити, персик. Ну, або нектарин, або абрикос. Так, ну що, зараз пробігусь по загрузці. Ось шари такі. Ось вони вже повністю стиглі, навіть перестиглі. Ось у руці зірвав. Крупні такі, напевно, грамів, ну, 200-250. Ну, зараз я положу на ваги з вами. Подивимось, яка вага і який смак. Також примірюємо цукор. Цей сорт є дуже транспортабельний. Він є промисловий. Його вирощують для ринку. Бо він ще зеленкуватий, має солодкий смак. Коли повністю дозріє, у цього сорту він такий, як маслянистий. Дуже, дуже солодкий, маслянистий, просто капець. А кістка, правда, не відділяється у цього сорту. Ну, смак перекриває отой недостаток кістки. Ну, і так само товарність, врожайність гарна. Зараз обірву і з вами покуштуємо. Не перемикайтесь. Так, і ще, друзі, хотів сказати, щоб у цього сорту був гарний такий окрас, темний-темний, його треба на сонці, щоб було сонечко. Ось це м'якенький повністю. Бо в затінку буде ось отакий, а на сонці буде ось отакий колір. Дуже гарний, дуже такий він привабливий. Так що, по-любому, треба щось формувати, типа чаші, щоб вона була відкрита до сонця. Ось там вверху зовсім такі чорні-чорні висять. Дуже темні, і вони там будуть, напевно, самі солодкі. Так що, по-любому. Треба сонечко, ось яке. Гляньте, суперові плоди. Так, ось яка товарність у персика раннього терміну достигання Sugar Time. Давайте побачимо тепер, яка вага. Думаю, що за 200 грамів. Так, 266. Такий. Із ранніх, напевно, це самий крупний сорт. З такою вагою, з таким товарним виглядом і так само з смаком. Смак у нього дуже класний. Солодкий-солодкий. Гляньте, які кабани. Так. Основна маса, напевно, буде десь по 200 грамів. Ось. 224. Крупний сорт. Так. Так, давайте тепер розріжемо, побачимо, що всередині. Так, такий м'якенький хочу взяти. Він класний для перевозок. О, оцей. Оцей точно м'який. Так, кістка у нього не відділяється зовсім. Ой, куди я? Так, зараз попробую вам показати м'якош. Ось. Коли він повністю достигає, всередині така червона кольором може бути прожилки. Так, давайте по соку. По соку можна давити фреш. Так. А ну ще, давайте оце ще.
Давайте отак розріжемо. О, оце це то, що можна зараз вести на ринок. Він не м'який. Так, друзі, камера чогось перегрілася на сонці і вимкнулась. Так, ось розрізав. Оце якраз в такому стані треба вести на базар. Він такий плотненький, гарний для перевезення. Так, давайте промірюємо цукор. Бо сонце світить, щоб опять не перегрілося. Так. Опа. Дивимось, що тут у нас. Персик сам дуже солодкий. Так. Показує 11. О, це ясне діло. Якщо нема кислоти зовсім, то воно враження таке, що він солодкий, як мед. Якщо є кислинка, вона збиває цукор, ну, по смаку. Не чуєш його. Так, давайте. Ну, а так, на смак він дуже солодкий. От я куштував сьогодні один персик просто, як мед. А ну, пробуємо цей. Так, по соку. Показував, не показував. Так, ну, соку багато, дуже багато. Пробуємо смак. Соку, як фреш. М'яку ж така маслянисто-волокниста, дуже солодка. Має такий медовий, ванільний, персиковий присмак. Дуже смачний сорт. Просто. Для тих, хто полюбляє солодкі сорти, та ви що, це просто, просто клас. Дуже, дуже класний, насичений смак солодкого такого персика. Кислинки зовсім нема, один цукор. Але по рефрактометру показує 11. Ну, нічого не скажу вам. По враженнях, по смаку, солодкий як мед, а бачите, показує вообще, ну, дуже мало цукру. Ну, це, я ж кажу, із-за того, що нема зовсім кислинки. Сорт рекомендую всім, хто полюбляє солодкі, смачні персики раннього терміну достигання. Ось такий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому відео сподобалось, ставте вподобайку. Це допомагає каналу у розвитку. Я вам буду дуже вдячний. А так, всім гарного дня. До побачення.